Окей, нова версія iOS, здається, вони стаються меншими і меншими, і все менш божевільними, але здається, що цього року з якоїсь причини Apple додала кучу всього в iOS 17. Мене звати Андрій, тож починаємо. Якщо ви якимось дивом пропустили всі оновлення про iOS 17 і зайшли до мене, то можете сміло вже заходити до налаштувань і встановлювати 17.01. iOS 17 вже був доволі оптимізованими, але все ж таки були деякі баги і жер батарейку доволі сильно, але в 17.01 це вже все поправили. Але давайте подивимося на 5 вражаючих фіч, які з'явилися або ще з'являться в iPhone. І пам'ятайте, що більшість, якщо не всі ці функції, залежать від наявності іншого iPhone. Незалежно, чи є iPhone у вашого друга чи у вашої родини, вам знадобляться 2 iPhone, щоб багато чого з цього працювало. Тож номер 5 – AirDrop. AirDrop – це одна з тих функцій, яка працює, але іноді і глючить, і не працює, тож я сподіваюся, що деякі поліпшення стабільності також завезли в iOS 17. Але Apple розширила AirDrop, зробила його більш функціональним і простим у використанні. Найголовніше, що коли ви зустрічаєте іншу людину, у якої також є iPhone, ви можете зіштовхнути ваші телефони разом. Ви буквально тримаєте телефони поруч на відстані сантиметра чи двох один від одного, відтворюються прикольні анімації, передають контактний плакат з вашим ім'ям та контактною інформацією іншій людині одним дотиком. Це називається NameDrop, і це дуже крута і робоча фіча. Сподіваюсь, у нас ним будуть користуватися. Кілька речей про це. По-перше, ви самі обираєте, якою інформацією хочете поділитися. Тобто ви зіштовхуєте телефони, а потім з'являється повідомлення. О, ви хочете чимось поділитися? Хочеш поділитися лише своїм номером телефону? Окей, круто. Ви хочете поділитися своєю електронною адресою, але не номером телефону? Ви можете переключитися на це. Хочеш поділитися своїм фальшивим номером? Звісно, вводьте і його. Все це буде видно з вашої картки у верхній частині налаштувань контакту, який ви можете налаштовувати з будь-яким фото, будь-яким шрифтом і так далі. І все, що ви зміните, буде видно людям, які мають вас у своїх контактах, але це треба перевіряти. А ще крутіше те, що ви можете ділитися фотографіями, відео, контентом, посиланнями чи навіть запускати спільну гру. По суті, це значно полегшує пошуки певного iPhone, який знаходиться на відстані NFC. І тоді ви можете кидати свої файли. І ще одна крута функція AirDrop – це пряме з'єднання по Wi-Fi між двома iPhone. Якщо ви розійдетеся або ви вийдете на вулицю і передача ще не закінчилася, то можете продовжити її через стільниковий зв'язок. Номер 4 – це функція під назвою персональний голос, але чогось в Україні або, можливо, в цілому в iOS він ще недоступний. Ви можете створити свій персональний голос. Ваш телефон попросить вас сісти в тихе місце, а потім відобрази на екрані кілька фраз і попросить вимовити в мікрофон. Це 150 фраз, вони досить випадкові, наприклад, Салі продавала мушлі у 1979 році, а президент Марокко дуже високий. І ви просто проходите через список і вимовляєте купу цих фраз, а коли це буде зроблено, він збирає весь ваш голос і зшиває разом новий синтезований голос, який може сказати все, що ви захочете, щоб він сказав. Він це робить локально на пристрої, тому не задіює ніяких серверів і не розсилає ваші голосові записи. Ви можете зайти в налаштування доступності і вімкнути там живу мову, щоб після потрійного натискання кнопки живлення з'явився текстовий блок. І в цьому текстовому блоці ви можете написати все, що захочете, щоб витворилося вашим голосом. Отже, ця фішка призначена для людей, які ризикують втратити голос у певний момент, або втомилися голосові зв'язки, тож вони можуть записати свій голос у свій телефон і продовжити комунікувати зі світом. Тож третє – це дрібниці. Цього року їх ціла купа. В цілому можна сказати, що це певне вдосконалення вже існуючих функцій. Ви певно чули про нову клавіатуру, яка виглядає так само, але має бути більш розумніше завдяки автоматичному виправленню помилок і покращеному диктуванню на основі трансформатора. Насправді це набагато швидше диктовка. О, і ще така штука, коли ви набираєте слово, а потім пишете його трохи по-іншому, потім натискаєте пробіл, і вона виправляє вас. А потім натискаєте пробіл і набираєте його так, як хочете. І знову натискаєте пробіл, і вона знову виправляє вас. І здається, вона не вчиться. Вони це виправили. Крім того, віджити тепер стали інтерактивними. Я здивований, що це зайняло так багато часу, але я радий, що нарешті побачив це тут. А ще з'явилося купа нових функцій для повідомлень. Це там, де приходять смски. Якщо ви раптом не знали, то в повідомленнях можна спокійно листуватися, як в Телеграмі або в Вайбері. Наприклад, функція реєстру, я думаю, це дуже круто для дітей, для близьких або для друзів. Якщо ви кудись збираєтеся, то ви можете надіслати їм свою геолокацію або надіслати повідомлення, коли дійдете до місця призначення. І ще купа інших дрібниць, подібних до цього, розкидані по всій ОС. Також напишіть в коментарях, чи користуєтеся ви повідомленнями в iPhone, як Телеграмом або Вайбером. Мені дуже цікаво буде почитати ваші коментарі.
Отже, номер 2 називається режим очікування. По суті, це дисплей для розумного дому. Коли ваш айфон заряджається або знаходиться в горизонтальному режимі, він переходить в режим очікування, що і є по суті годинником. Незалежно від того, які корисні віджити або фотографії ви можете використовувати у фоновому режимі, він дуже сильно нагадує мені Apple Watch. Він має купу попередньо встановлених макетів, і ви можете буквально провести пальцем між трьома циферблатами, щоб знайти той, який вам подобається. А потім провести по вертикалі, щоб переглянути різні стилі. Тож багато з них виглядають так само, як циферблати годинників Apple. Чесно кажучи, дуже корисно, навіть зараз, в даний момент, це вже доволі зручно. Ви просто можете мати пристрій, який відображає всю інформацію про навколишнє середовище, чи то на тумбочці, чи то на кухні, чи то в спальні, чи то деінде. Але на додачу до цього, що робить його більш схожим на домашній блокнот, це той факт, що Siri стала краще у двох аспектах. По-перше, вона стала більш розмовною. Вам не потрібно кожен раз натискати на кнопку знову і знову, щоб щось запитати або уточнити. Ви просто говорите, і вона просто слухає. Це чудово. А ще вам не треба казати її ім'я, ви просто можете сказати Siri. What's the weather like on Saturday in New York? Looks like rain in New York, United States on Saturday. Okay, what about Sunday? Expect some clear skies in New York, United States on Sunday. What about Monday? Expect some clear skies in New York, United States on Monday. Thank you. Sure thing. А потім вона ніби перестає слухати, але ідея полягає в тому, що вона продовжує вас слухати і розмовляти з вами. І це набагато краще, ніж було раніше. Велике покращення Siri – це те, що її робить більш схоже на дисплей для розумного дому. От якби ж вона ще говорила би набагато краще, як Google Assistant, наприклад, було б в рази краще. Тож номер один, головна функція в iOS 17 – це постери контактів. Як я згадував раніше, ви оновлюєте свій власний плакат, і тоді всі інші, хто мають вас у своїх контактах, отримують ці оновлення. Принаймні ті, хто мають айфони. Цілком прикольна особливість, але мені здається, у нас він не буде так сильно працювати, тому що у більшості контактів не буде цих постерів, тому що у них Android смартфони. Тож якщо ви хочете мати стильний дзвінок, доведеться самостійно встановлювати ці плакати. І ще одна цікава функція, якщо хтось дзвонить вам, а ви не берете слухавку, дзвінок потрапляє на голосову пошту. Ви отримуєте транскрипцію голосової пошти в реальному часі, коли він її залишає. Якщо ви хочете прервати розмову і підняти слухавку в будь-який момент, ви все одно можете це зробити. По суті, фізичні автовідповідачі вони зробили в стандартному телефоні, але, на жаль, воно працює тільки на англійській мові в Америці та в Канаді. Таку ж саму функцію отримає і FaceTime. Якщо хтось не зміг відповісти на ваш дзвінок, ви можете залишити відео-повідомлення прямо в FaceTime. Сподіваюсь, хоча б це буде працювати. Ось і все, було багато інших оновлень, але я вирішив розповісти вам найцікавіші. Не забувайте про те, що більше з цих функцій працює, коли є інший iPhone, починаючи від перекидання імен і закінчуючи спільною грою. Всіма функціями iMessage, контактними картками і функціями FaceTime. Це екосистема, яка вже працює. Тож заманюйте своїх друзів або родичів, щоб вони купували теж новий iPhone. Поділіться цим відео з іншими людьми, щоб якомога більше його продивилося. Також підтримайте мене лайком та підпискою на цей канал. І скоро зустрінемось, бувайте!